Усім привіт! Це програма «Український характер». Ми на стадіоні, звичному місці тренування спортсменів і роботи спортивних коментаторів. Сьогодні ми зустрінемось з заслуженим журналістом України, військовослужбовцем і завзятим футболістом Віктором Ожогіним. На Пане стадіоні Віктор... ми ще не зустрічалися. Да? Добрий день, рада вас бачити. Дякую. Це у нас Каріна. Каріна. Дуже приємно, дуже Каріна приємно. Каріна Ожогіна, вона же. А мама де? Мама, буде спостерігати. Привіт. Гіна якийсь проснулась у неї. Дитина займала 6 років бадмінтоном. Потім раптом кинула і каже, все, футбол і все. Кажу, да ну як футбол, подивись, як вони ходять, бігають, ноги криві. Ну навіщо дівчині футбол грати? Ні, і все, буду футбол і все. Віктор Ожогін. Народився 13 березня 1958 року у селищі Вітібськ Підгоринського району Воронезької області. Закінчив Київський національний університет імені Шевченка за спеціальністю журналіст телебачення. Заслужений журналіст України, майор Національної гвардії України, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Одружений, має 2 доньок та 2 онуків. Хобі – спорт і література. Це ви м'яч купили класний такий? Подарували побратими. Грали ми матч в пам'яті загиблих героїв і подарували ж дитині. Ну що, так ми підемо тоді, покажеш, як ти футбол граєш? Так. Ну так ходімо. Спорт, пристрасть до футболу і компанійський характер супроводжували Віктора усе життя. Я навчався в машинобудівельному інституті, але начертательна геометрія мене так замучила, що я пішов у військкомат, кажу, заберіть мене, і пішов. А там служив, займався спортом, грав за збірну флота в футбол, бігав на 100 метрів. Мій кращий друг Олексій Семененко каже, ну що, Вітя, давай в Київський університет. Кажу, да я українську мову не вивчав в школі. Дурак, треба було вивчати. Декан Дмитро Прилюк, відомий письменник, а він теж був моряк. Побачив мене в формі, каже, ну що, матрос, вивчиш за 2 роки українську мову? Кажу, звичайно вивчу. Ну а там Марія Устимівна Каранська, ох і навчала. Я дружився на 3-му курсі, донька народилась, поїхали в Кам'янське. Ну, 2 роки я поїздив на електричці, на телебачення, і ми розвелися. Доньки було 3 роки і 2 місяці, зараз їй вже 40 років. Я страждав за неї, звичайно, коли розвелись. Те, що вона зробила моїм побратимам на війні, в 2014 році в першому бою у нас вже все згоріло. Вона підняла там усіх в Києві. Всіх однокурсників, друзів, вони склались там, скинулись і купили нам всю форму, все, що згоріло. Ви пішли на війну, вам було 64 роки. Ви могли вже і не йти. Ніколи не стояло переді мною питання, йти чи не йти. Я завжди боровся за справедливість, за честь і за свободу. Було б мені 70, я б все одно пішов. У 14-му році це теж був поклик? Звичайно. З першого дня відразу я пішов. Сказали, ще 56 років, нам не потрібні вже офіцери. Я кажу, ну шукати будете. Через місяць знайшли. Військова кафедра була. Таких людей називають піджаки. Тому що військової освіти насправді немає. Що треба офіцеру? Переживати за своїх солдат. Я тому і пішов. Тому що молоді треба допомогти. Завжди було це, а на війні тим більше. Як ви отримали орден 3-го ступеня за мужність? Я не думав про ордени, про нагороди. Медаль у мене є ще за військову службу. Представляли мене до Богдана Хмельницького орден. Головна нагорода для мене було збереження людей особового складу. Ми всі зрозуміли, що якщо ми не переможемо, України не буде, її знищать. Захистити родину, рідну землю та українців – з такими думками йшов на війну Віктор Ожогін. Хвилювання за рідних розривало душу. Молитва, написана молодшою донькою Каріною, зігрівала серце. Звичайно, будемо відстоювати Україну, воювати. Кожен чоловік нормальний повинен бути захисником. Багато з людей сидять і думають, а йти чи не йти, а за що ми воюємо?
Та перш за все за своїх дітей, за своїх онуків, за своїх батьків воїв. Донька, вона писала мені молитви, я носив це біля серця, фотографію неї. Коли були моменти, приїздив додому, коли вона обіймала мене і тримала довго. Коли ти дізналася, що тато пішов на війну, як ти це сприйняла? Плакала, я знала, що він піде, тому для мене це було нормально. Молитву я писала, коли в нього було повернення, то в нього була моя молитва ця. Ти обрала футбол для себе. Для чого тобі це потрібно? Це ж не дівчача справа. Ну, дівчата теж грають. Просто мені не сподобався. Так сподобався сильно, що захотілося в футбол грати. Як тато? Ну, як тато теж, але це не за тата. Я поки що здобула третє місце – це чемпіонат міста, а по області – друге місце. Чемпіонат світу хотіла б молодіжну, жіночу виграти. Та золотий м'яч хотіла б. Тато з мамою кажуть, щоб я була краще ведучою якось на Олімпіаді там. І які сімейні цінності є у вашої родини? Любов до батьківщини, поважати старших людей, допомагати їм. Як ви проводите вільний час? На природу ми відпочивати ходимо. В парк іноді отут є, отут. І зелений гай там є. Ми ходимо. З мамою ми в кіно ходимо частенько із сестрою. Ти слухняна дівчинка? Ну, коли як. От 60 років граю в футбол. Вчора грав. Матч був? Так. Виграли? Так, звичайно. Легендарні Вася Лябік, Олександр Кун, гравці збірної. Я часто проти них граю, вони ж не можуть програти. Якщо я виграю, то це для них невдалий день. Ми на фронті одного разу вийшли з рубіжного, і тут діти грають в футбол. А ми тільки вчора вилізли, вижили чудом. Ну, єлі на ногах стоїмо, тому що ну нема сил уже просто. Кажу, давай на тушонку з ними грати. Хто виграє, тушонку даємо. Там раз-раз уже дорослі прибіли, і така заруба пішла. Ну, все одно ми виграли, але тушонку їм подарувала, звичайно. Своя людина – це завжди підтримка, розуміння без слів і бажання бути разом. Нам подобаються ті, кому подобаємося ми. Ти просто відчуваєш, що це твоя людина. Якось так от воно почалося, і от маємо 13-річну доньку. В 14 рік добровольців було не так багато, але твій чоловік ним став. Таке рішення було ваше спільне чи тільки його? Це не було наше спільне рішення, це було його рішення. У мене була ремісія тоді тільки 2 роки і дитина маленька. Я от більше думала про те, що якщо повернеться моя хвороба, на з ким вона залишиться. І от якщо порівнювати з 22-м роком, ну, Віктор одразу сказав, ти ж розумієш, що я піду. І тут я вже дійсно підтримала, і я розуміла, про що це, для чого це, і наскільки це важливо. Коли було перше поранення, зателефонував невідомий номер чоловік, сказав, да, що Віктор поранений, що його доставлено до госпіталя. Я вже шукала Віктора там по лікарнях, ну, в тому місті, в якому він був. Не могла додзвонитися, телефонувала, мені казали, але ви помилилися. Це почула просто дитина. Я більше переймалася, мабуть, за неї. Ввечері так Віктор сам зателефонував, всі видухнули, да, якби що все гаразд, ну вже після операції. Буквально там за добу його перевели в Дніпро. Я дякую всім нашим і волонтерам, і всіх, хто Віктора знали, тому що вони сприяли тому, щоб він швидко до Дніпра його доставили, евакуювали. Коли я зайшла вранці в приймальню, мені кажуть медсестри, що ой-ой, туди не можна, ну в цю палату, там голодний чоловік лежить. Я кажу, так то, мабуть, і чую розмову з палати, Віктор вже жартує з лікарем, ну там, я така, ну точно мій. Що я коли зайшла в палату, от в мене було просто таке бажання тихо лягти і просто полежати з ним. От просто, ну там обійняти і все. Друге поранення, воно важкіше було. Він був поранений в кремінних лісах, тобто там було дуже гаряче. Він був один, але він зміг доповзти до бліндажа своїх побратимів, і вони йому надали допомогу. Ти жалкуєш про щось у вашому сімейному житті? Щось можна було би змінити? Хороше питання. Я жалкую про те, що все ж таки ми не народили сина або ще одну доньку. Ви хотіли бути журналістом і вчились дуже непогано.
багато було мрій. Коли зрозумів, що футболістом не стану, я ж не грав у команді майстрів. Повинен бути Месі, Бог, тренер, який чогось досяг. Або так, да. Або ні. Я вирішив, та я буду тоді журналістом. От людей я всіх пам'ятаю, про кого робив. Анатолій Олексійович Лебедєв. Це останній лауреат державної премії Союзу РСР. Приїхав до нього робити очерк, я його не знав. Годину ми знімали, чи 40 хвилин. А потім 3 дні пили. І стали друзями на все життя. На жаль, його нема, покійний, царство небесне. Але ну, така людина була. Зараз, якщо б не війна, ви б продовжували працювати журналістом? Так продовжував, що вдома сидіти. Ну, в журналістській справі, в телебаченні. Ну, якщо беруть мене на роботу, звісно, продовжував. Які програми робили? Спортивні. Я все одно репортер. Вийти переможцем з будь-якої ситуації – завдання кожного воїна. Чого тільки не довелося пройти на війні. Та найтяжче – це втрата побратимів. У Сєвєродонецьку в оточенні нас було 15 чоловік всього. Виходили з оточення, 5 діб казали, ми виходимо, сьогодні виходимо. І нас залишали прикривати відхід других груп. І в останній день загинуло 3 побратими моїх. Вони і досі вважаються безвісті зниклими. А це найстрашніше. І одного дня вели 9 годин бій з кадирівцями. 9 годин. Уже видно очі їх, вони в чорному всі, камуфляж, спецназ. Ми розуміли, що здаватись ми не будемо, тому що що нас чекає, ми уявляти тільки могли. Але ми вийшли з цієї ситуації. Кремінії ще було важче. Я пройшов Бахмут, ну до цього Рубіжне, Сєвєродонецьк, Ліман, перше поранення було. Потім Бахмут був, там усі ми вижили. А в Кремінії не було ні доріг, нічого. Ліс, ну це так сказати, 30 кілометрів їдеш по лісу, і немає верхушок нічого. І ми повинні там були вижити. Нас назвали БОП, батальйон оперативного призначення, на БТР. Але у нас не було жодного БТР. Зброя була автомат, кулемет і гранатомет. Все. А що ви їли? Їсти – це не головне. В Сєвєродонецьку не було підвозу 35 днів. Ой-ой-ой. І ми їли, щоб приходилось. Копали картоплю, яка замерзла, а ми її викопували, варили. Я втратив 15 кілограмів. Коли вийшов, ну, мене хлопці не могли пізнати. Косулю одного разу застрелили, бо хотілося їсти дуже. Береги річки, там орки, а тут ми. Кулемет поставили, орки відбивали. Косулю витягли через річку, зварили шурпу, хлопці шашлик робили. Померти на війні дуже легко, а от вижити – це найважче вижити сьогодні. 70% людей поранених повертаються. Ви збираєтесь повернутися назад чи будете тут? Я зараз в тилу, офіцер. Перебудовуватися дуже важко. З бойового підрозділу, де я був командиром роти, виконувати зараз обов'язки замполіта, бумагами обклали. Мене тримає те, що це повинен хтось робити. Можна сказати, що ви щаслива людина? Безперечно, я щаслива людина, тому що в мене гарна родина, діти, 2 доньки, 2 онуків, Степан і Платон. Коли перша дитина народилася, ну, я студентом був. Зовсім інші відчуття, і коли вже мені було 53 роки, коли народилась Каріна. В такому віці вже по-іншому відчуваєш, що ти батько. Ну, я пішов на війну, їй було 3,5. Весь час, вільний час я проводив з нею. 4-й рік я на війні. І, звичайно, я вдячний, що донька росте. Мама у нас така, що може взяти, якщо вона взялась за щось, то вона доведе вже свою справу. Я розумію, що в такому віці, як я, вже на печі треба сидіти. Але в мене воно, знаєте, завжди 20 і 18. Я не можу по-іншому. Футбол і досі хочеться вийти, грати. Уже я так не можу зіграти, як колись грав. Але виходжу. Закінчиться війна, так? Вона ж повинна колись закінчитись. То закінчиться що війна. Найперше ви зробите? Найперше ми відзначимо це. Зберемось з побратимами. Сядемо, помянемо всіх наших побратимів, згадаємо кожну людину, з якою воював і якої з нами нема. І будемо збиратись, допомагати один одному, їздити один до одного,
їздити до батьків загиблих наших героїв. Це ми вже домовились давно і ще на фронті. Війна ще триває, так, але все одно вона закінчиться. Перемогою нашою. Ваша мрія? Щоб скоріше закінчилась війна і ми перемогли. Що ви не можете терпіти? Коли відверто брешуть в очі або за спиною щось розказують про тебе. Якщо ти хочеш сказати відверто, скажи в очі, не соромся. Що найбільше любите? Жити. Чим ніколи не поступитись? Справедливістю. Про що шкодуєте? Про те, що не всі мрії вдалося втілити. Життя, от ми сидимо на бар'єрі, це постійний біг з перепонами. І в основному по колу. Перед чим не встоїте? Гарне питання, я б міг би довго розповідати. Перед красою. Ніколи не пробачите? Підлість, відверту підлість, зраду страшну. Коли ти принципам своїм поступаєшся, це не для мене. Найскладніше було відповідати на питання, а тата вб'ють, а тата повернеться? Ти ж відповідала завжди, що повернеться. Спочатку так, але потім я сказала чесно, що може бути таке, що не повернеться. Марні надії, вони теж не мають бути. Але з молитвами Карини, які я носив на грудях, я не міг не повернутися, просто не міг. І навіть коли вже в нас не було шансів, а було це майже двічі, тричі, а може і більше, я розумів, що шанс все одно є. І ми повернулись. Не всі, на жаль, мої побратими, не всі повернулись. Ти тепер маєш жити за них, за всіх. Це такий тягар, жити за всіх побратимів, це не передати. Але ми повинні це робити і жити. Жити, любити і грати в футбол теж за них. Бо там було багато футболістів зі мною. Грали в футбол, тренувались, але вони не повернуться вже. Героям слава! Перемогти не гаразди, знайти вірне рішення і йти до кінця твердо і непохитно. У бою, в житті, разом з найближчими. Сьогодні ми познайомилися з заслуженим журналістом України Віктором Ожогіним, справжнім захисником, який не міг інакше.